Я читаю, чого не вистачає. Не вакцини, а грошей на вакцину. Як то кажуть, доброго ранку. Значить, міністр охорони здоров'я Степанов заявив, що на закупівлю щеплень від коронавірусу вже витратили всю суму, виділену з бюджету. Йдеться про 4 мільярди гривень. Тут не треба втрачати свідомість за 4 мільярди гривень. Ну, це воно так коштує, розумієте, там. Значить, вакцина, вона щось коштує. Інша справа, що, наприклад, одна ампула чогось коштує там долар чи 3 долара, а там хтось посередник продає за 17 доларів. Це вже до СБУ, до там і так далі. Просто закінчились грошенята. На оплату інших вакцин, на які вже укладені контракти, не вистачає 6,5 мільярдів. Цю суму сьогодні уряд виділив з програми державних гарантій медичного обслуговування. За словами Степанова, міністерство просило виділити на закупівлю вакцин для всього населення понад 15 мільярдів гривень, однак цю суму переглянули та скоротили майже втричі. Тепер дивіться, що означає, що суму скоротили. Якщо б це було на дороги, то там, наприклад, збудували втричі менше доріг. Ну, якось ми без тої дороги ми переживемо. Але вони скоротили суму на купівлю вакцин. Ну, розумієте, в чому різниця? І тут я вже звертаюсь до пана Ляшка. Ми з вами пам'ятаємо, що був щось таке, чи я не знаю, чи я на Марсі, чи пам'ятаєте, був такий, чи це легенди, такі українські легенди, що був фонд антикоронавірусний, потім він такий був, пухлий такий, щось 36 мілі, щось таке. Потім від нього щось забрали туди, сюди, туди. І тепер Степану, знаєте, у мене денег нет. Ні, насправді ви не на Марсі, а було реальне рішення парламенту у квітні минулого року, де створили коронавірусний фонд в обсязі 64 мільярди гривень. 64 мільярди гривень у квітні минулого року. Потім більшу половину, понад 30 мільярдів гривень із цього коронавірусного фонду забрали на дороги, тому що перед місцевими виборами треба було ленточки перерізати і піаритися. А тепер нам розказують, що не вистачає грошей на вакцини. Насправді ця історія із дефіцитом грошей підтверджує одне, що вони весь час нам брехали про те, що вони зробили все, щоб закупити вакцину. Неможливо закупити, вони ж нам розказували, вони хотіли закупити вакцину, але її немає, тому що всі країни її закупили, а ми не встигли. Так от дефіцит коштів доводить, що вони насправді не збирались купляти цю вакцину. Тому що коли в грудні минулого року затверджувався бюджет, вони ж повинні прогнозувати. Да. Ми знаємо, яка кількість є громадян. Яка кількість громадян потребує вакцинування? Ми орієнтовно знаємо вартість вакцини. Взяв калькулятор, порахував, і ти бачиш, що треба 15 мільярдів гривень. А в бюджеті затверджують 4 мільярди. Це означає, що вони і не збирались вакцинувати. Вони взагалі вважали, що ця програма не пріоритетна. От про що це говорить. Крім того, сьогодні забрали 6, майже 7 мільярдів гривень із так званої програми медгарантій. Для більшості наших глядачів не зрозуміло, що таке програма медгарантій. Я розкажу, звідки забрали гроші. Забрали гроші з лікування, забезпечення діабетиків, забрали гроші з онкохворих, забрали гроші з серцево-судинних захворювань і інших важких захворювань. Ті захворювання, які частково фінансуються лікування за рахунок державного бюджету. І тепер розказують, що на вакцини забрали, а на ті, на онкохворих і на діабетиків колись вернуть. Теж брешуть. 3 місяці вони сказали, що за 3 місяці вони повернуть. Це теж неправда. Тому що якщо ви подивитесь вчорашню заяву радника президента з економічних питань Устенка, він сказав, що якщо коштів МВФ не буде, буде секвест бюджету. Як правило, коли секвест скорочення видатків бюджету, першими ріжуть соціальні програми. Тому насправді забрали гроші в діабетиків, в онкохворих, щоб вони засвоїли
свої гроші лікувались, а не обіцяні оті державні гарантії, які ніхто не виконує. Який висновок? Перше, абсолютно відсутність будь-яка компетенція, здатність прогнозувати, здатність аналізувати далі свого носа. Друге, ця історія підтверджує необхідність відставки міністра охорони здоров'я Степанова. Якщо він не здатен відстоювати інтереси пацієнтів, якщо він не здатен вибивати гроші на порятунок життя українців, він має піти у відставку, а не займає крісло павлін, невідомо чим займається, кожен день інтерв'ю роздає, а вакцини українці не мають. Минулої доби померло майже 500 людей. Щодоби мре по 500 людей. Це через них. Вони кажуть, нема грошей, вони забрали в онкохворих, вони забрали в діабетиків. Чому ви в цих нужденних забираєте? Заберіть у суддів. У нас сьогодні взагалі не потрібні суди. У нас є РНБО, яке замінило собою всі суди. Ліквідувати всі судді і десятки мільярдів зекономлених грошей віддати на порятунок життя українців. РНБО все одно замість судів приймає всі рішення. А на собі хай скорочують. Що мав би зробити відповідальна влада? Не забирати в хворих людей, а негайно. Вони там тричі на день проводять позачергові засідання парламенту. Чому вчора не розглянули зміни до бюджету, не забрали гроші з непріоритетних програм, щоб перекинути їх на охорону здоров'я? Вони цього не зробили. Вони мали, зобов'язані це були зробити, якби вони реально дбали про життя і здоров'я українців, а не обманювали їх, як вони це постійно роблять. Не знаю, що заперечити. Проти правди не попреш. Ну, дійсно. Слухайте, ну вони нам брешуть рік, що вони з усіма домовились, на особистому контролі питають вакцини. Вакцини з неба не падають, за вакцини всі платять гроші. Якщо ви не передбачили кошти в бюджеті, що ви дурите, кого ви дурите? Ви на суддів дали, на прокурорів дали, на тих дали, на всіх дали. Медикам обіцяних підвищень зарплат немає, на вакцини немає, в онкохворих забрали. За рахунок онкохворих і діабетиків вирішують свої недолугі прогалини. І потім чим закінчиться? Скажуть, ідіть до місцевого бюджету, хай він вам інсулін купує. Де той місцевий бюджет гроші візьме на інсулін? І знаєте, ви праві у тому, що Степанов як міністр, він же не сьогодні знав, що гроші закінчуються. І мовчав. Мовчали. Ну, може він не мовчав, може він кудись ходив і щось таке говорив. Та я вам скажу більше, те, про що він не говорить. Чому я вимагаю його відставки, наша радикальна партія. Насправді, кошти Україна отримала 120 мільйонів євро від міжнародних організацій на боротьбу з коронавірусом. 120 мільйонів євро. По сьогоднішній день ні копійки цих коштів не використано, тому що вони не здатні ні програми затвердити, ні порядок використання коштів. Ці кошти лежать мертвим грузом. У нас люди кожен день мруть, а в них 100, навіть не 120, 140 мільйонів євро загалом там по різних програмах. По одній 90 мільйонів, по іншій 50 мільйонів. Так оці кошти лежать просто. Люди мруть, бо в них немає кисню, у них немає вакцини. Півмільйона людей записалось на вакцинацію, їм кажуть, немає. А в них бабки лежать, гора грошей лежить, і вони не здатні ними розпорядитися.